Судове засідання у провадженні за обвинуваченням Геннадія Кернеса почалося з клопотання. Прокурор вважає, що учасникам процесу необхідно зустрічатися частіше. Два рази на тиждень – темп, з яким стане можливим не затягнути справу. Прослухання провадження найчастіше одного разу на два тижні, а також враховуючи кількість запитаних під час досудового слідства осіб, лише допит в суді, позначених в реєстрі матеріалів досудового розслідування свідків, займе майже два роки. І це за умови, що кожен з них відбудеться. Допит свідків захисту, на думку обвинувачення, займе ще рік. Однак адвокати заперечують. Сторона обвинення нарешті вспомнила розумних сроках. От пам'ятали б вони об цих сроках, тоді, коли безосновательно продлевали їх до самого крайнього пределу, а іменно до 12 місяців розслідування даного уголовного производства. Аргументують свою позицію наявністю іншої роботи, окрім цього провадження. Припускають, що прокурорам прийшла вказівка прискорити процес. Суддя Антонов частково задовольняє клопотання та говорить, що у новому році, можливо, перегляне графік засідань. Після переходять до допиту потерпілого Сергія Ряполова. Він розказав своє бачення подій 25 січня 2014 року. Мене Смицький підбив ноги і повалив на землю. Він схватив мене лівою рукою за горло, правой давил глаза и периодически бил в пах, спрашивая, кто меня послал. Уже в готелі «Національ», за словами потерпілого, харківський міський голова наніс йому удар в обличчя. У меня с носа пошла кровь, я наклонился, увидел там палас и так далее, и в этот момент Геннадий Адольфович сказал, что если хоть одна капля крови упадет на ковер, то меня вынесут вперед ногами. Обвинувачений Геннадій Кернес продовжує стверджувати, що справа сфальсифікована. Якщо б таке словоблуддя, яке я зараз слышу, а це чисте словоблуддя, помню, не помню, видел, не видел і так далі, було б основанням для возбуждения уголовного дела или послужило основанням для возбуждения уголовного дела, то я думаю, что в целом для меня очевидно и понятно, если для вас это непонятно, что данный человек был использован определенной группой лиц для дискредитации меня и оговаривания меня. Чергові подробиці гучної справи за участі мера Харкова можна буде дізнатися 14 грудня.